Різниця між методом DHI та методом FUI полягає у використанні двох процедур. Корені, взяті з донорської зони за допомогою методу DHI, наносяться безпосередньо на зону посіву, тоді як корені, взяті за допомогою методу FUI, зберігаються в контейнері. Метод DHI триває довше, ніж FUI, але з FUI можна посадити більше грипу. Однак DHI має свої переваги. Thank you.